Цей сюжет про нелегку долю. Не мою особисто, я наразі виступаю лише голосом тисяч матерів, інвалідів та людей похилого віку у цьому місті. Поки ти здорова людина, без дитини, ти розумієш, що інвалідам та матусям у цьому місті непросто. Але коли ти перший раз виїжджаєш з візочком, тільки тоді ти розумієш, наскільки це непросто. Здається, що це місто тебе ненавидить. Воно просто усюди підставляє тобі підніжку у вигляді трильярдів сходинок, мільйонів бордюрів, незліченної кількості ям і вороже налаштованих маршрутників, які ігнорують людей з візочками чи у візочках, та пенсіонерів. Пандуси ж, якщо і є, то формальні. Скористатися ними неможливо. Пандус Дніпропетровський звичайний. Це такі дві рельси. Рельсы – это самое худшее, что могли придумать, так сказать, наши изобретатели. Они не предусмотрены ни одним ДБНом. Спустить по ним коляску очень тяжело, уклон очень большой, коляска тяжелая. А те люди, которые через них просто когда идут, спотыкаются об эти рельсы, то больше травматизма, чем пользы. Их делать вообще не рекомендовано. А рекомендовано пандуси. І не такі, як заманеться, а з нормативним нахилом – від 8 до 10%. Якщо нам потрібно потрапити на висоту від 80 см до метра, то при нормативному уклоні це буде 10 метрів довжини пандуса. Квадратний метр пандуса приватні фірми пропонують зробити за 3400 гривень. Але на що витрачатися, коли ти сам здоровий та благополучний, а виконання чи невиконання державних будівельних норм – справа виключно сумління. Существует такая аксиома, то, что они обязаны это сделать, но не существует ответственности за то, что они, допустим, это не сделали. Если мы говорим за коммунальное либо государственное предприятие, можно написать звернення, либо скаргу, либо свое предложение непосредственно контролирующим органам, которые сделают. Это либо горсовет, либо областная администрация о том, что просим обеспечить доступ к госструктурам пандусами. Если это какие-то отдельные случаи частных предприятий, либо там арендованных, нужно непосредственно обращаться к властникам таких предприятий, которые обязаны обеспечить этот доступ. Теоретично можна навіть подати в суд на підприємство чи організацію, чия будівля обладнана без урахування потреб маломобільних людей. Більше того, бували випадки, коли люди з інвалідністю не тільки позивалися, а й вигравали справу. Правозахисниця Оксана Левченко каже, одну мережу аптек навіть позбавили ліцензії. Зараз є пропозиції про внесення змін до закону України про ліцензування видів господарської діяльності, щоб суб'єкт господарювання взагалі не міг отримати ліцензію, якщо не забезпечить доступність будівель для маломобільних груп. Однак що казати про приватників, якщо навіть будівлі державних установ недоступні для людей з інвалідністю? Взяти хоча б Жовтневий, тобто Соборний районний суд. Відстояти свої права тут може і можна, якщо здолати ось ці 10 сходинок. Анастасія Гречникова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.